подивимося на нашу красу, виключіть, будь ласка. На нашу красуню йолочку, так? Сьогодні дитячий садок зайчик приніс багато-багато іграшок. Але ці іграшки не для гри, а для прикрас. Її прикрасили дуже гарну нашу ялиночку. Дітки, а ви хочете погратися з ялиночкою? Хочете. І ялинка з вами хоче погратися. Давайте ми поплескаємо, і вона загориться. Давайте погиримо. Давайте. А ну пишемо, дайте. О, загорілася. Ти веселий.
їх серединку, і вони будуть танцювати, а ми плеснемо за один гарно з нами пограв. Дітки. Діти, а чи знаєте ви якісь віршики? Я дуже люблю їх слухати. Дітки, розкажемо Буратіно віршики? Сідай, будь ласка, у нас Буратіно. Ялинка. Зелена. На ніг. І дзвоник. Молодець, Алочка, поклонилась. Давай. Данечка, розкаже віршик Буратіно. А ну давай, він такий весільчак у нас Буратіно. Іди сюди, Данечка, іди до Василіна. Давай ти, Буратіно і Василіна. Ялинку ми, кажи, ялинку ми прибрали. Прикраси. Горять. І радужні вогні, молодець. Чим ти хочеш сказати, так, молодець? Давай розкажемо. Сніг на усьому світі ловить дітей у пухнасті сіті. Молодець, Саша, тож потім. Іди, зайчик, іди. Давай, ставай голосно. Біле. З пагорка в долину. Дід Мороз гостинці ніс. Діткам на ялинку, молодець. І Дініска, так? Де ти, Дініска? Іди, Дініска, їдачок. Так, голосно. Під зелену. В ній цукерки. В ній солодощі. І для цуцика кістку Дід Мороз приніс, молодець, сідай. Так, і Каролінка хоче розказати, де моя Каролінка, іди швиденько, іди. За вікно і сідають на вікно. Мика. Молодець, Варя, так? Варечка голосно розкаже. Да, Варечка, кажи, туди дивись на гості. Ой, ялинка! Пишна, золотисті віти, свято новорічне, зустріч. Діти, молодець, Варя. Даша, на нього. На галявину лужок сипле, віє сніг, сніжок, коло всі буде, як сніжок, кружляк.
Давайте, молодець. Іще Діма у нас знає віршика для Буратіна. Іди, іди, дівчинка, іди. Хороший на Буратіна. Снігу, снігу намила. Нам зима, бабуся, у мороза дідуся побіліли. Отак, вуса. Тамарочка, Тамарочка, де моя Тамара? Голосно, голосно. Білесенькі. Білесенькі сніжили. От, молодці сніжиночки, поклонилися, так, сніжиночки. Ну що ж, тобі сподобалися віршики Буратіно? Так. Так, ставай, кажи нам щось. Ой, які чудові діти, віршики вмієте вивчити, тільки я спектакль забув, а чи Дід Мороз тут був? Ні, не було його на святі. Діти, був Дід Мороз? Ні. Ні, ми всі його чекаємо. Ну, будь ласка, Буратіно, давайте поплещемо Буратіно і відпочимо нам до Діду Морозу. В лісі віхола буде, Дід Мороз шлях не знайде. Розпіваємо веселіше, і він дійде сюди бистріше. Дід Мороз. Співаємо. Лиси мы не значны, пусть.
час. Так, а де ж моя Снігурка? Ні, у нас Снігур з Василем, з Василем, з Василем, з Василем. О, яка гарна! І спів. І спів, у Божу приїхає дівча дом. Сьогодні свято Боже, свято всіх дітьок. Музика лунає. Знову? Воком усіх. Так, снігу в лісі по коліна, а на небі ні зорі. Тож спасибі друзям гномам, що запалили ліхтарі. Ну а зараз треба встати, хоробот і привітати Новий рік, що в цьому залі. Він зі мною, тут, у залі. Діти, затанцюємо хоровод разом з Дідом Морозом, так? Ми хоровод, зате у лісі темно, так? Молодець, сідай. Віра, так? Ти моя Віра.
Мене за ялинку, напевно, вважають, не знають, сніжинки, що я не ялинка. Мене звати, я тільки дівчинка. Ой, молодець. А хто ще? Так, ще у нас Сташенька розкаже, де? Ні, не розкаже. Арсеній у нас знає, що перша діда Мороза. Знає. Каже Арсеній, морозець, пощіпай нам, покажи, щічки, пощіпай нам щічки, де наші щічки? Щічки пощіпай, молодець. Утік. Назар, Назарчик, ти мій Назарчик, іди розкажи. А ну ж ти послухаєм. Білий сніг. У танку кружляє і біленьким укриває землю. Настя ж сам розкаже. Іди, Настенька. Сідай, дідусь, бо ти дуже високий для нас. Вибачте. А ми з тобою сфотографуємо, так? Дід Мороз, скажи. Червоний. Пісні заспіває, так? Єва вивчила віршика? Єв. Євочка знає віршика? Та не родом. Так. Скажи, біля нашої заспіваю. Ми гостей здивуємо весело. Молодець, сідай. Так, Тимур розкаже, так, Тимур? Вставай, чоловік до Мороза, хай Мороз. У мене я Морозу під ногами грусь та хрусь, сідай. Так, дід Мороз. Тобі жаль. Ні, жаль. Якось розумію. Якось в залі тепло стало, невже літо враз настало? Гей, сніжиночки, дрижинки, улучата, вийдіть діда привітати. Так, де ж ці сніжинки? Виходьте, сніжиночки, там виходьте. Thank you.
лисичка, криє костич. Так, ну сідай, дідусь, ми тобі ще заспіваємо пісеньку, яка буде називатися пісенька «Морозець». Так? Заспівай, дітки, найближчі, як у білу стіночку. Звичайно, фільми подарунки. Гарно сидить на святі, так?